Курсант нової поліції порушив закон. Сьогодні вранці у Сумах спіймали майбутнього копа на керуванні машиною без документів. Чоловік якраз їхав до школи поліції, коли на вулиці Чехова його зупинили колеги. Був зупинений автомобіль Renault Kangoo. При перевірці документів з'ясувалося, що номерний знак належить другому транспортному засобу. При спілкуванні з водієм виявився факт, що він слухач в нову патрульну поліцію. Були составлені адміністративні матеріали по статті 126 і статті 121. Тобто 126 – відсутнє реєстраційного документу у водителя, і 121 – управління транспортним засобом з номерним знаком, який не відповідає даному транспортному засобу. Штраф 425 гривень. Як з'ясували правоохоронці, Рено, яким керував курсант поліції, везене в Україну незаконно. Воно не розмитнене. Согласно базі митної служби, даний автомобіль ввезений, тобто він не ввозився на територію України. Тобто він ввезений десь поза митним контролем або з прихованням, тобто, як кажуть, по зеленій ділянці кордону. Тобто на цих номерах зі слів поліції числиться другий транспортний засіб. А по нашим базам даних він відсутній взагалі на території України. Як кажуть, з неба упав. Купив машину у товариша. Документи обіцяв віддати завтра, завтра. Ну так вийшло, що сьогодні виїхав на цій машині, я не знав, що вона не розтаможена. Він обіцяв техпаспорт віддати, але не віддав. Тобто ви взагалі без документів на ній? Так. Да. Крім того, що вона не розтаможена, ви ще й керували транспортним засобом без документів? Ну я не знав, що вона не розтаможена. Те, що без документів їхав осознательно. А скільки ви вже навчаєтесь в поліції? Півтора місяці. Тобто через півмісяця повинні вже були закінчити курс? Так. Да. А де до цього працювали? Частний підприємець був. На місце події викликали інспекцію з особового складу поліції, яка буде вирішувати подальшу долю поліцейської кар'єри порушника. Олена Адаменко, Віктор Лапченко, на часі новини. Як тільки не стало відомо, цей чоловік не вперше порушив закон. Два роки тому суд притягнув його до відповідальності за керування в нетверезому стані.